Вітаємо вас на каналі Бабасіки. Дивіться, у нас сьогодні величезна розпаковка. У нас аж три коробки. Ось одна коробка, друга коробка і третя коробка. І Любчик має нам теж допомагати в цьому. Давайте, першу коробочку, поїхали. Так, що тут у нас цікавого? Зараз. Вау. Що це таке у нас таке? Ну. О, окуляри, дивіться, дитячі. Мера. Окуляри. Від сонця. Так, від сонця. А так далі дивимось. Так, це що у нас? Це такі у нас бульбашки. Ручки, бульбашки. Так. І бульбашки, і ручки, і світяться. Такі. У нас вже на попередньому огляді, хто дивився, то теж подібні були. Так. Дивимося далі. Ось, дивіться, друзі, тут ще така є коробочка. Пісочок. Цікава, з пісочком. Ага, це такий кінетичний пісочок для Любчика. Буде Любчик гратися. Клас. Є. А це в нас що? Ага, це такі ліхтарики. Лазері три в одному, бачите? У мене такий лазер. Так. У мене є лазер три в одному. О, це просто ліхтарик буде. Ага. Треба розібратися, як він світиться потім. Там є батарейки. Така коробочка цікава якась. Так. Дивимось. Ось, дивіться, яка. Крута. Не тяни, Любчик, обережно. Це такі в нас. Дивіться, ручки такі класні. У нас теж були вже в розпаковості попередній. Такі ручки класні. Подарункові, гелеві. І з такими трояндочками зверху. Друзі, з одною коробкою вже справилися. Давайте переходимо до наступної. Тут вона значно більша, ніж та була перша. Ось дивіться, що тут у нас є. Ох. Вау. Скільки всього. І такі свинки. І свинки. Вони зазвітали. Боже, яка красота. Дивіться, тут є. Такі. Туалетики такі. Туалетики, це, мабуть, пукаючий лизун. Більше так. Всього. Це у нас такі пластилін, це йо-йо, келексі. Що в нас тут ще є? Такі, дивіться, мабуть, якісь антистреси або лизуни. Зараз подивимось. Вау, дивіться, які очі класні. Такі очі. Міу. Це у нас такі палички неонові, браслетики. Це у нас мильні бульбашки. Бульбашки. Бульбашки мильні. Тож, друзі, глянемо, що в цих коробочках. Коробочка. Вау, дивіться, це такі барель нуль. Такі величезні лизуни такі. Я і вода. Такі лизуни великі, бочечки. Так. Далі дивимось. Ось, ой, ще одні такі самі, тільки це, дивіться, трохи не такі, це вже рідкі і флуоресцентні, вони, походу, світяться вночі. Так. Це флуоресцентні. Угу. Це вже інші. Так. Так, це вже інші. І ще залишилася одна така. О, тут морозиво такий, антистрес, лизун морозиво. Друзі, залишилася остання третя коробка, найбільша коробка з усіх, які в нас були сьогодні в нашій розпаковці. Що ж, подивимося, що тут. Ну. О, це я бачив ще. Так, круто. Ну, це коробочки всі схожі, але що всередині, то в них все різне. Вау. Дивіться, тут є такий, у нас такий смайлик такий. Не. Ой. Вони саме ж хотіли вивезти. Ага. Вау. Наша. Бім-бім-бім. Бачи пальця, бачиш? Ага. Все клади. Наступна коробочка. Опа, дивіться, лампочки які класні. Білі лампочки. Буль-буль-буль. Клас. Такі лампочки. Дивимось далі. О, такі бочечки, як ті, тільки маленькі. Ну, меншенькі. Ті більші, ці менші. Включуйся. Так, запаковані.
кроссовки. А тут що в нас? Супер, супер, нас нічого. Так. А ну дивимось. Вау. А оце якраз флуоресцентні. Це такі, які світяться вночі. Не розливається, він світиться вночі. Такий лизунчик такий. Такий, дивіться, який він. Він нібито прозорий білий, а вночі світиться класно. 0-0. Дивимось далі, друзі. Коробочка. Вау, зелені лампочки. Там були білі, тепер зелені. Таких ще не було, так. Ось у нас такі хижачки. Так, хижачки такі є, які світяться. А ну, стукни його. Бачиш, світиться. Так, світиться. Клас. І у нас хижачки ще є. Угу. Так, дивимось сюди. О, ще такі бочечки є. О, такі супер-супер стосні. Чорні, ага. Які я кажу. Та, які вони намальовані. Що тут у нас? А ну подивимось. Такі жучки. Вау. Яйця. Яєчка такі. Антистреси лизані. Ящерки. Вау. Ящерка така. Це справжня ящерка така желейна. О, це желейна. Це така іграшкова ящерка. А це що тоді став? А ну. Це мишка чи що? Кажан. Точно, мишка, наче кажан. Кажан. Міу-міу. Ой, яйця. Така червона ящерка. І такі ось кажани. Миші такі. Кажани. Угу. Все на перемішку. Ось тут ще такий синій. Синя ящерка така. Жовта ось. Так, це, і жовта є. Це що за жовта? А це помаранчева. Так. Це сотова. Клас, круто. Це сотова. Коробочка. А ну, тут дивимось. Смайлики. Так, смайлики. Клас. І рожеві такі, міу, міу, міу. Клас, все світиться. Вони всі світяться. Ага, ми потім ще зробимо так ефектно. Світяться. О, дивіться, який кажан. Клас, такий кажанчик. А ну, дивимо ще, які є. О. Такий крокодил такий, дивіться, друзі. Покажи. Скорпіон. Скорпіон, так. А це диви, яка страшна. Сороконіжка. Так. Кажан, сороконіжка. Ще один. Такий ось є рак. Вау, є такий павук. Страшний павучок. І такий синій павук. Скорпіончик. І рак. Все. Тільки цікавих звірят. Сюди. Сюди. Ой, тут на. О, це якісь страшні скелети. Ні, там. Шний скелет. Ти бачив, очі світяться? Ще одна ось коробочка, дивіться, тут є. Отакі у нас є тут антистресик з орбізами. Дивіться, які гарні. Дивіться, як воно. Так, клас, різнокольорове. Що це таке? Подивимось. Оп. О, це такі всередині яйця з зародком. Яйця. Угу. Пішли далі. Оп. Що це таке? О, це такі теж миші. Ось, водяні миші. О, це їхні очки, бачите, білі.
Так, ще залишилось дві коробочки. Так, давайте, оце в нас, вау. Такі антистреси різнокольорові. Ні, ці не світяться. Не світяться. Ааа, вони такі з павутинькою. О, ще такі є класичні. Класичні. Теж. Класичні. Червоні сині. Зелені. А вони, а тут фіолетова частина. Вивергаються, різні коренбовами. Угу, так. О! Так, і що ж тут ще остання коробочка? Ось! Так, ось дивіться, вау! Останні? Такі у нас із блискітками. Дивіться, які вони гарні. Клас. Дуже гарні. Що ж, друзі, кому сподобалася наша розпаковочка, обов'язково ставте лайки, пишіть коментарі і підписуйте на канал. Так, хлопчик, кажи. Так. Кажи, підписуйтесь на канал. Підписуйтесь. Кажи. І коментуйте, і лайки, ось такі лайки. Все, па-па, до наступної розпаковочки.